7 січня православні християни відзначили одне з головних церковних свят. У день Різдва Христового усі храми прикрашені особливо – ялинками та вертепами. Священники – у білосніжному одязі, як символ чистоти. А служби на це свято – особливо урочисті та хвилюючі. Ми радуємося тим особам особисті, що явился мир Спаситель, который совершил свое боговоплощение. И сегодня Святая Церковь молилась о мире в нашем Отечестве, стране, в наших домах, в наших семьях. И, конечно, мы сегодня молились о любви, о том, чтобы нас Господь укрепил в вере, в правильных своих поступках, действиях, в исполнении заповедей Господних. И, конечно, чтобы мы возрастали из силы в силу, как каждый православный верующий человек. Різдво – це велике світле свято, в яке кожен православний християнин намагається відвідати храм, стати кращим та чистішим, а головне – ближчим до Бога. Це свято любові. На ранковій службі у Свято-Михайлівському храмі сотні вірян. Хтось прийшов до церкви вперше, для когось це вже сімейна традиція. Христос явився к нам, родився на нашій землі, благословляє всіх, радує всіх, і ми радуємося в нашій церкві. Вот. Всіх благ земних всім желаємо. Ангела-хранителя на многі літа. З праздничним настроєнням сюди прийшли. Рождество – це великий праздник, сімейний праздник. Всегда дружно, сімейно празднуємо. І також всім хотілося б пожелати крепкого здоров'я, сімейного благополуччя, радості, щоб дітки радували, і в сім'ях був достаток. Я виходжу з храму з приподнятим настроєнням, з чистою душою, і тому всім хочу поздравити з праздником і пожелати, щоб люди приходили в храм, молились, просили, причащались. Це здоров'я, це сила, це бодрість духа. Ну, а після урочистої служби віряни перемістилися у малий храм, аби подивитися на виставу, яку підготували вихованці недільної школи, що працює при Свято-Михайлівському храмі. Я колокольчик, мила дівчина, мой голосок звучить везде, і в цей час я возвіщаю о Христовому Рождестві.